Кінець епохи бідності – це розвиток національної економіки, це підтримка національного виробництва. Ми вимагаємо від парламенту невідкладно прийняти закон «Купуй українське, плати українцям», для того, щоб зробити пріоритет для робочих місць для українців, для продукції національного виробництва. Ми пропонуємо невідкладно переглянути бюджет, який був сформований, і де були враховані корупційні інтереси минулого президента і його оточення, де вони мільярди дерибанять через різні корупційні схеми. Тому бюджет має бути негайно переглянутий. І всі ці мільярди, які йшли на вирішення корупційних апетитів Порошенка і його оточення, повинні піти на збільшення зарплат, на перерахунок пенсій, на зниження вартості тарифів, зокрема, передбачити кошти на придбання житла для молоді по пільгових ставках кредитування під 1,5-2% річних і на збільшення зарплат для громадян України. Оце те ключове для подолання бідності, що треба робити сьогодні. Бюджет, який був прийнятий минулого року, це повністю корупційний бюджет, який писався в кабінеті президента Порошенка. У тому бюджеті закладені корупційні апетити і корупційні інтереси оточення Порошенка. Цей бюджет має бути переглянутий. Вивільнені від корупційних схем гроші повинні бути спрямовані на збільшення зарплат, перерахунок пенсій і зниження вартості тарифів.